Привіт усім мандрівникам і тим, хто мріє ними бути. Це Tour de Ukraine, ваш особистий путівник по Україні. Це неймовірна і буквально хвилююча серія, бо ми їдемо по шаленій хвилі. Відпочинок на пляжі і в лісі одночасно. Не знаю, як для вас, а для мене заманливо. І це не латвійська Юрмала, а наша Лебедівка. Забутий радянський курорт оживає завдяки своїм шаленим хвилям. Влітку туди, як до Майамі, з'їжджаються серфінгісти. Невеличке село із красивою пташиною назвою знаходиться на крайньому півдні Одеської області, у Татарбунарському районі. Свіже повітря, відкрите море, широкі пляжі і ліс довкола. Там мінімум інфраструктури і максимум туристичних принад. У радянські часи Лебедівка була знаменитим зеленим курортом. І вона досі повна дерев'яних, кольорових туристських будиночків. У перші години прогулянки там взагалі здається, що ви потрапили до величезного літнього табору. І якщо ви не надто вибагливі до комфорту, то обов'язково маєте там побувати. Надто, якщо полюбляєте серфити. Голод туристу не попутник. Завжди беремо в дорогу поживне і смачне. Берегова лінія у цьому селі тягнеться не один кілометр. І є широкі коси пляжів, не стримані будівлями чи високим берегом. Вітер грає хвилями Чорного моря прямо таки на океанський манер. Саме тому Лебедівка в сезон перетворюється на справжній серферний рай. Дістатися серферного курорту найзручніше автівкою або рейсовим автобусом, найшвидше від районних Татарбунар або кілька годин від Одеси. Бюджетний відпочинок із розкішними враженнями. Отак і запишіть у своєму плані турне до Лебедівки. Орнітологічні пригоди, дикі хвилі, бальнеологічні спа – усе це поряд із Лебедівкою. Відкривайте тузлівські лимани на порталі «Зручно Тревел» і складайте план відпочинку їхніми околицями. Збирайтеся в дорогу швидко, відпочивайте яскраво і насичуйтесь живими емоціями. А ми вже готуємо для вас новий Tour de Ukraine. Па!